Можемо говорити ми з директором благодійного фонду «Людина і право» Борисом Захаровим. Пане Борисе, день добрий вам. Вітаю вас. Про права людини, звісно, поговоримо, але, наскільки я розумію, ви з Харкова повернулися, чи там перебуваєте, даруйте. Що побачили, яка обстановка в Харкові? Вчора повернувся. Що побачили, яка обстановка в Харкові, що вас вразило, можливо? Харків тримається. В Харкові урбіцид, його планомірно ворог знищує. Туди, куди дістає артилерія, жбурляють артилерією. Знищують Салтівку. Це величезний спальний район, в якому взагалі немає ніякої критичної інфраструктури для ворога. Це просто житлова інфраструктура. Салтівку систематично знищують. Ракетами жбурляють по всьому місту, по центру міста. Потрапляють в школи, в лікарні, в університети і в житлові будинки. Те, що відбувається в Харкові, от ми обговорювали з моєю колегою з Майдан Моніторинг Наталкою Зубер, це є урбіцид. Це планомірне, цілеспрямоване знищення міста разом з його мешканцями. Це підпадає під кваліфікацію воєнного злочину? А це не просто воєнний злочин, це елемент геноциду. Поки що урбіцид – це швидше літературне визначення, але я думаю, що після цієї війни воно стане і юридичним терміном. Ну, крім Харкова, я так розумію, під це розуміння можна вважати і Маріуполь, і інші міста, які звичайно, зараз під атаками. Звичайно, просто атака на цивільну інфраструктуру міста, на житлові об'єкти – і на мешканців. В юридичній площині це не вибіркове ведення вогню або прицільне ведення вогню по житлових кварталах і по цивільній інфраструктурі, але загалом це елемент геноциду, це знищення міст разом з їх мешканцями. Але Харків вручається, гордо вручається цьому урбіциду. Я просто в захваті від комунальників, рятувальників, волонтерів, всіх, хто в Харкові чинить опір тому, що робить ворог. І я здивувався, але пожежа ще, от потрапила ракета, працюють рятувальники, а комунальники вже прибирають. Під час цього безладу, під час бомбардувань комунальники висаджують квіти, клумби в Харкові є, навіть кафе деякі працюють. Це просто унікально, як місто тримається. Пане Борисе, ви згадали слово «геноцид». Верховна Рада визнала дії Росії в Україні, зокрема те, що в Бучі на півночі Київщини відбувалося геноцидом. Вже є дві країни, які також доєдналися до цього. Йдеться про Естонію та Латвію. Мені дуже не подобається, коли починають рівнятися у цифрах, там порівнювати з Голодомором, з Голокостом і з усім іншим. На вашу думку, чи ті дії, які чинить росіяни в Україні, якраз підпадають під кваліфікацію юридичного геноциду, якщо вона є прописана чітко? Так, вона є прописана, є конвенція відповідна, і є справа в тому, що це прецедентне право, а тут важливі рішення суду, і після трибуналу по Руанді до злочинів геноциду потрапляють не тільки за ознаками, злочини за ознаками раси, етносу чи релігії, а й нації, тобто людей, які пов'язані соціальними, правовими, культурними та іншими зв'язками. Путін хоче знищити все українське. Путін хоче знищити нас, він не визнає нашого права на існування. І тому умисел злочину геноциду очевидний. Це умисел злочину геноциду. Щодо об'єкту злочину, то об'єктом злочину є український народ. Це теж очевидно. Щодо характеру злочинів, то можна почитати конвенцію, це повністю потрапляє під злочину геноциду, а це характер злочину геноциду. І умисні вбивства, катування, ведення вогню по житлових кварталах, помешканнях, по житловій інфраструктурі, вивезення на територію держави-окупанта з окупованої території вже понад півмільйона вивезли українців. Це примусова депортація, яка цілком тягне на геноцид. Щодо цифр, то дійсно, хоча б в окремому районі, воно має вплинути на генофонд
народу в цьому районі, тоді це може бути визнано якби геноцидом. Але, на превеликий жаль, ми вже сходимося, наші думки, на тому, що воно і за розмірами, за розмахом підпадає під злочин геноциду. Тобто я вважаю, що Путін зараз в процесі скоєння злочину, геноциду проти українського народу. Ну, Путін, я сказав умовно, колективний Путін, Росія. І Путін, який це здійснює, і пропагандисти, які цей злочин підбурюють, і військове керівництво, яке видає накази, і безпосередні виконавці, чиїми руками це робиться, російська армія. З цим зрозуміло. Дивіться, Росія втягує у війну дітей, що зі свого боку, в принципі, нам би надто мало бути цікаво, але це показова просто історія. Створення оцих нео-гітлер-югент організацій, коли неповнолітні долучаються до бойових дій, але й наших дітей втягують, вербувати намагаються через соціальні мережі, аби українські діти здавали позиції військових, там шпигунством займались, можливо, несвідомо. Це потрапляє під кваліфікацію якогось злочину, бо якщо це доведуть, наприклад, в українському випадку, то батьки будуть відповідати. Це безумовно теж є злочином. Це безумовно теж є злочином. Це безумовно теж є злочином. І я думаю, що вони за це будуть відповідати. Тобто я впевнений, що рано чи пізно справедливість буде. Буде трибунал по злочинах Росії в Україні. І всі злочинці будуть покарані, мертві чи живі. Не всі доживуть до покарання, але посмертно отримують свій вирок. Зрозуміло. Головне зараз прискіпливо всі ці докази фіксувати, наскільки я розумію. Так, зараз треба документувати злочини. Я впевнений, що історія теж засудить цих злочинців, ті, хто не доживуть до правового, так би мовити, до покарання за ці всі злочини. Зараз треба документувати, треба порушувати кримінальні справи за всіма фактами, треба їх ефективно розслідувати і збирати всю інформацію в єдину базу, яку відкрила Генеральна прокуратура, і доправляти до Міжнародного кримінального суду. Дякую. З нами на зв'язку був Борис Захаров, директор благодійного фонду «Людина і право». Далі.